Всім привіт, то нічний влог, нічний антівлог, перепрошую. Попала до нас в руки чергова декларація про доходи депутата. Дуже мене сильно потішив пан Андрій Лозовий з фракції Олега Ляшка. Він задекларував пару дешевих годинників. Одну дуже маленьку скромну машинку. Surprise, motherfucker! Невеличку колекцію холодної зброї старої такої 19 століття. Пару іконок, десь 72 чи 75. І, звичайно, святі мощі. Куди ж без них? І то в той час, коли в країні дупа. Ні-ні-ні, не така дупа, а такового срака. Висновки робіть самі. Підписуйтесь на антівлог. Всього найкращого. Почуємося. 1, 2, 3!